Напередодні у Києві біля станції метро «Лівобережна» гасили пожежу. Там горів господарський магазин. Він розташований у притул до входу в метро. Через сильне задимлення усі входи та виходи з підземки закрили. Полум'я за лічені хвилини поширилося на сусідні кіоски, охопивши 100 квадратних метрів території. З вогнем близько години боролися 35 пожежників, залучили 8 одиниць спецтехніки. Фахівці встановлюють причину займання.